Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. 229 вибухонебезпечних предметів виявили рятувальники у полі біля села Надрічне Трибулянського району. Це 192 артснаряди і 37 підривники часів Другої світової війни. Розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, артснаряди почали виявляти ще 15 жовтня і до сьогодні там працюватимуть рятувальники. Сьогодні о 17:30 презентуватимуть соціальний проєкт «Ти зможеш». Це серія мотиваційних відеороликів, історії про шістьох людей, які досягли успіху, повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ірина Тимків. Захід відбудеться в Українському домі «Перемога». Проект мотиваційний, проект про дуже різних людей з різними історіями, але всіх їх об'єднує одне. Був момент, коли у цих людей спробували розтоптати їхню мрію, спробували різні проблеми з здоров'ям або проблеми особистого життя, десь похитнути їхню віру в себе. І це ті люди, які змогли акумулювати всі свої зусилля і досягти своїх цілей. Зараз це успішні бізнесмени, люди, які реалізували себе у творчості. Це і відома художниця Оксана Танасів, і співзасновник продюсерського центру у Києві. Це люди, які всупереч певним проблемам із здоров'ям зараз працюють із дітками і досить позитивно теж працюють на благо нашого міста. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку, соціального статусу, які досягли успіху, повідомила Ірина Тимків. Тернопільщина долучилася до безстрокового всеукраїнського медійно-соціального онкологічного проєкту «Рак крупним планом». Про це повідомила його координаторка в області Надія Копилець. За її словами, це інформаційний проєкт, під час якого розповідають, як можна знизити рівень захворюваності на рак. Сьогодні відбулася перша прес-конференція його учасників. Більше про це у сюжеті. Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош каже, для зниження рівня захворюваності на рак молочної залози жінкам потрібно діагностуватися. За її словами, щороку на Тернопільщині рак молочної залози виявляють приблизно у 300 жінок. Минулого року через цю хворобу померло 168 жінок. Усі вони репродуктивного віку, тобто ті, які можуть народжувати. Вона розповіла, де можна пройти діагностику. В області в нас працює 4 мамографи в Тернопільському обласному онкологічному диспансері, в Тернопільській районній лікарні, в Центральній Заліщицькій районній лікарні і в Теребовлянській центральній районній лікарні. За словами головного спеціаліста управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олексія Федченка, із 260 тисяч жінок Тернопільщини, які мали би пройти мамографію, зробили це 53%. У 37% під час профоглядів виявили рак молочної залози, каже Олексій Федченко. Голова громадської організації «Амазонки Тернопілля», психолог Марина Ораб, розповіла, що потрібно, щоб держава виділяла кошти на роботу психологів з онкохворими. Будемо просувати якось, щоб це було на державному плані. Поки цього немає на державному рівні, то ми от якраз будемо співпрацювати з міською громадою. Ми це обговорювали якраз на круглому столі з тим, щоб в межах програми здоров'я тернополян виділили кошти з міського бюджету для психологічної підтримки. Ми працюємо, ми думаємо над тим, як це буде. Чи це буде ось психотерапевтична група? Оскільки в групі, я вже як психолог кажу, воно робота більш ефективна. Чи це буде оплачені кошти психологу, який буде працювати індивідуальні консультації? За словами Тетяни Скарлош, діагностуватися на рак молочної залози потрібно і чоловікам. Вона каже, минулого року в області цю недугу виявили у 3. Координаторка проєкту «Рак крупним планом» в області Надія Копилець розповіла, які інформаційні заходи планують проводити. Один раз круглий стіл, інший раз прес-конференція, третій раз, можливо, це перегляд якогось фільму. Ще якийсь раз ми, можливо, зберемося і зробимо мозковий штурм щодо того, як придумати якийсь буклет інформаційний. У проєкті «Рак крупним планом» є кілька таких
рубрики, які вже працюють по Україні. Це рубрика «Відважні», зйомка відеороликів, таких невеличких фільмів про те, хто бореться з тим недугом, хто його вже поборов або в стадії боротьби. «Не чужі» рубрика – це допомога по втіленню мрій, зокрема, ну, в першу чергу, це, звичайно, діткам, які мають хворобу онкології, ну, а також, можливо, і дорослим, щоб їм допомогти. І «Онкошкола крупним планом» – це проект, де підвищувати обізнаність, в тому числі і медичних працівників у сільській місцевості. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Рак крупним планом» в Україні діє 3 місяці. Ініціювала його благодійна організація «Благодійний фонд «Великі серця». Ця організація займається благодійними та соціальними проектами 5 років. Вони спрямовані на допомогу з реабілітацією дітей з ДЦП, цукровим діабетом, організовує благодійні акції для дітей, каже Надія Копелець. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.